придбання автобусу для підвозу дітей до школи та перспективи відкриття 13-ї школи в Слов'янському виконкомі відбувся виїзний прийом Департаменту освіти і науки. Директор департаменту Надія Оксанчук провела зустріч разом з профільним заступником Слов'янського голови Юрієм Підлісним. За попереднім записом було два питання до директора департаменту. Перший стосувався придбання автобусу для перевезення дітей з селища Андріївка, які навчаються здебільшого в загальноосвітній школі номер 6, що розташована в Слов'янську. Програма «Державна тепер не діє», яка діяла раніше. Однак з державного бюджету були виділені кошти на закупівлю спеціальних автобусів для дітей з особливими потребами, для дітей-інвалідів. І вони, ці кошти, розподілені туди, де вже справді потрібен був довіз до школи тих чи інших дітей. Але щоб купити автобус, звичайний шкільний автобус, просто зараз немає такої статті видатків ні у міста, ні у області. Другим питанням стало наболіле питання відкриття опорної 13-ї школи. Батьки вже не раз зверталися до Надії Оксанчук з питанням, коли відкриється школа. Зараз діти змушені навчатися в другу зміну – ЗОШ номер 17. Люди хвилюються, коли ж буде відкрита школа, чи вона буде відкрита до 1 вересня. Я відповідаю так, що я маю великі сподівання і велику надію, і, можна сказати, впевненість навіть в тому, що все-таки школа відкриється до 1 вересня, дивлячись на те, як відкриваються швиденько зараз інші школи. Справді ці школи виглядають дуже гарно, у мене серце і душа від того радіє, і це вартує почекати, витримати ще якийсь час, але насправді, щоб школа відкрилася. За словами Ігоря Рубльовського, 6 квітня підписали новий договір з тим самим підрядником, тож справа з ремонтом 13-ї школи має зрушити з мертвої точки.